загальне фото. Позвіть гравців пошикуйтесь у так само. Загальне фото зробіть. Моє вітання любителям сокерболу, вища ліга чемпіоната міста Києва. І це перший тур, матч з номером 2. Гард вдома приймає Стейтюн Піцца. Вітаємо! Вітаємо команду жовтих новачків сокерболу сезону 2024. І відразу вони потрапляють під досвідчений колектив. Під команду Гард, про яку... Ходять легенди. Про яку ходять легенди, адже минулого року Гард були дуже близьким до команди Жулян, аби поборотися за першу сходинку, але за ключні 5 зустрічей, відверто скажу, провалили. І опинилися без нагород. Гард ворота захищає Стриж Євген, універсальні гравці Ардашенко Андрій, 23-й, Чебряк Сергій, 15-й, Гаврилюк Ярослав, 33-й, Самбурський Володимир, 17-й, 10-ка у Савенка Руслана, 22-й номер Махначук Дмитро, Аксьонов Ярослав, 31-й, Кучеренко Микола, 8-й, Правук Юрій, номер 6, Борсук Андрій, 9-ка, Іщенко Микола, 3-й, Кемфор Харріс Джердж, 77-й номер і запасний голкіпер Володимир Негіль, який перебирається з Манзани до команди Гард. Стейтюн Піцца – новачки, але мені здається, що хтось, когось ми вже бачили в сокереболі, а можливо і не бачили. Давайте з'ясуємо. В воротах Прудніков Вячеслав, 27-й, або Студенецький Сергій, 1-й. Я так розумію, що саме Прудніков Вячеслав. Горовий Руслан, 99-й, Костушевич Сергій, номер 3, Марієвич Андрій, 9-ка, 23-й, Притуляк Олексій, 6-й, Штогрін Денис, 5-й, Сорожик Данило, 10-ка, Пластун Володимир, 16-й, Аль Халавані Абдулгані, Бойко Микола, 77-й, Демчик Дмитро, 27-й, Лузан Сергій, 15-ка, та 11-й номер Берест Владислав. Ардашенков. Ардашенков віддає передачу на одноклубника, і жовті заволоділи м'ячем. Жовті, які розпочинають власний наступ. Довга передача, і ледве м'яч не опиняється в рамці. Настільки. Пас. Низом Ардашенков. Гард вибудовує наступ, є Ярослав Гаврилюк, але не помічають. І ось момент, Стейтюн Піцца можна забити в дальній кут, пробуває. Іван Задорожній зараз не розуміє, як такі нагоди не реалізовувати, адже... Момент просто був вбивчий. Низом розігрують гравці Гарда, Ардашенков передачу. На Іщенка, Іщенко Микола, як мені здавалося б, мав би, напевно, за логікою виступати за команду «Штурм», але Іщенко обирає колектив «Гард». Не знаю, з яких причин, цікаво було б поспілкуватися, але побачимо його в таких м'ятних кольорах. Ардашенков непогано під праву, під ліву підлаштував, але і захисники зуміли відібрати м'яч. Та не точний пас, і Ардашенков знову в атаці. Горовий поставив спину, Горовий. Руслан Горовий не встигає виконати аут, адже Євген Задорожній підказує
хлопцям, що треба на лаву для запасних якісь свіжі 5 виконавців. З'являються і атака жовтих десятка. Відкочує м'яч на Береста, Берест підключає Прудникова. В'ячеслав, довгий пас. Стейшн, піца, пластун. Пластун назад, жовті. Савенко дуже намагається обережно зіграти, лунає зараз сигнал, перевірити тип. Тип взуття, зараз з'являється інший гравець, помітили, що у пластуна Володимира. Дванадцять шапів. Є, це неприпустимо. І у голкіпера, я так розумію, те ж саме. Воротаря те ж саме. Студенецький Сергій зараз захищатиме. Рамку чи змінюють? Буде змінюватися взуття. Гравці Агарто зараз не рухаються, аби не змерзнути. І Савенко так бігає, і Борсук. Все ж таки вже ввечері досить прохолодно. Руслан Савенко. Чекають всі, поки Прудников В'ячеслав повернеться в рамку, але йому ще слід одягнути рукавиці, лише після того буде готовий. Савенко, Борсук. Борсук на однохлопника відкривається. Борсук є Мохначук ліворуч, але не помічає Сергій Чебиряк цю передачу, а Савенко зовсім трішечки допоміг собі руками, але цього дотику вистачило, аби Бойко Микола опинився на газоні. Розігрує команда. А в жовтому гості наші номінально новачки. Штогрін випускає круглого за межі а поля. Гарт, Руслан Савенко. Савенко на Чебиряка, Сергій Чебиряк. Є Борсук, Чебиряк віддає і відразу вмикається. Борсук непогано підправив собі. Борсук, мені здалося, що теж проти нього жорсткувато зіграв. Вісімнадцятий номер команди Мохначук пробуває, справляється В'ячеслав з пострілом. Ні, є підтримка у команди. Агарт зараз ще один удар, ну активніше розпочинають номінального господаря, але за 8 хвилин, з яких по факту гри було, мені здається, хвилин 5 не більше. Голів ми так і не побачимо. Піца розігрує м'яч. 77 номер, є вільний Бойко. Бойко непогано зараз розвертає Борсука. Микола Бойко в центральну зону. Пас на Штогрина. Штогрин
І з прокатом штогри, ну це по футзальному, але м'яч трішки інший. Чебиряк, Чебиряка на дальню не встигає Руслан Савенко зараз на цей пас, аби добігти і аби вразити ворота, котрий захищає Прудніку. Пресингує Костушевича Іщенко. Прудніков тримає м'яч. В ногах все шукає варіанти, підказує хлопцям, аби ті рухалися. Непогано правок Юрій зараз прочитав задум і віддав на Стрижа. Стриж довго передажа точно до рук голкіпері. І тою рукою Руслан Горовий проти Руслана Савенка. Битва двох Русланів. Правок Юрій на підбирання, але обробити м'яч не зумів гравець Агарту. І футболісти Піц швидко розігрують. Горовий зараз міг забувати. Стриж атака на атаку. Чебиряк. Чебиряк зараз рухався. Чебиряк, але Прудніков. Вдало зіграв. Руслан Горовий. Руслан Горовий був у штрафній площаці суперника в боротьбі з Ярославом Гаврилюком. Але Гаврилюк справився із 99-м номером. Іщенко головою виборов. Повідомляв Євген Задорожний, що Іщенко можливо як бомбардир, то не дуже, але як гравець один з найкращих. Адже захисник, який жодної боротьби не програє, особливо якщо це стосується боротьби в повітрі, це захисник топ-рівня. І як наслідок топ. Гравець Стриж зараз. Боже мій. Зараз Стриж дуже, дуже зараз жорстке зіткнення. Задорожній так вимагає. Вимагає від арбітрів картку. Демчику. Дмитро зараз дуже боляче. Дуже боляче і все ж таки гірчичник. Гірчичник був продемонстрований Стрижу. Дві хвилини. Дві хвилини. Дві хвилини Гарт буде грати в меншості. Дочекалися. Це перша жовта картка в сезоні для Стрижа. Ну, дійсно, дуже жорстко. І не дві, не... Я скажу чесно, що не будуть грати дві хвилини Гарт в меншості. Відразу повертається Стриж. Зараз прекрасне взяття воріт зі штрафного в самісіньку 9. Притуляк Олексій поцілив. Не гола, просто цукерка. Не гола, просто цукерка. Жовті. Жовті, які перемагають. Зараз ще один момент можна було забити. Хто знав, що саме такий початок буде від Піци. Дальній удар Стриж. Стриж справляється. Стриж, який намагається швидко виконати і ввести м'яча в гру. Є ліворуч правух Юрій. Є праворуч Руслан Савенко в центральній зоні. Відкривається 31 номер Аксьонов Ярослав Лердашев.
Але обирають варіанти з Ардашниковим, і Ардашников вільний, чому ж? Йому не віддати, Мохначук скинув на Ардашникова, Руслан Горовий вибиває. Руслан Горовий зараз вибиває, притуляк Олексій. Ось герой на ці 14 хвилин, його постріл в 9. Це справді просто фантастичний удар. Ну, навіть не знаю, чи зможе він це повторити. Бо такі голи повторювати просто неможливо, а такий гол – це просто вишенька на торті. Вишенька в протистоянні, Гард проти Стейшн Піц, Чебряк на Мохначука. Мохначук скинув на одноклубника, а того два партнери, два, точніше, суперники в жовтому просто з'їли. З'їли і м'яч відібрали. Команда гостей, довга передача, якраз таки на автора забитого голу, який обробляє м'яч, немов прилип до ноги, зараз падає в боротьбі проти Чебиряка, ну здалося, що трішки все ж таки, зовсім трішечки, але руками Чебиряк притримав свого суперника Руслан Савенко, а на Мохначука, Дмитро Мохначук, можна пробувати по воротах Чебиряк, Чебиряк і на дальній є партнер, є Савенко, а все правильно, зараз Руслан розводить, мовляв, я ж був вільний, мовляв, я ж був ось-ось. Лише пас я б замкнув на дальній стійці, і все було б супер, пробиває Савенко, удар. Савенко далеко. Не найкраще. Зараз і сам Руслан. Це прекрасно. Розуміє, боротьба на другому поверсі. Микола Бойко зачепився за круглого. Микола Бойко загнаний в кут, але простріл виконав на підбиранні. Жовті атака другим темпом. Іван Задорожний підказує. Підказує хлопцям, як потрібно грати і що потрібно робити, аби все ж таки забити другий і більш-менш комфортніше себе почувати. Жовті. Їх момент із ударом, який був заблокований. Микола Бойко. Микола Бойко, Савенко. Так просто не обіграти. Руслан Савенко, десятка. Гарту на Борсука, Борсук, Чебиряк. Чебиряк є Мохничук, є партнер. Чебиряк повертає м'яч Стрижу. Стриж на Савенка і спокійно команда Гарту будує власну атаку. Андрій Борсук, Савенко, Мохничук пропускає м'яч на 17-ку, аби той. Довга передача, гравці в жовтому, відтіснили Дмитра Мохначука, Бойко, Бойко на одноклубника, атака з ударом, кутовий, кутовий, але навіть деякі гравці Агарду погоджуються, що все ж таки слід виконати корнер. Стриж. Стриж на Ардашникова. Ардашникова на Правука. У Правука м'яч відібрали. Микола Бойко жонглює м'ячем Берест, який, власне, круглого і втратив. Але жорстко 18 номер жовтих. Повів себе в цій ситуації Ярослав Гаврилюк, 18-ка, дещо відкинув м'яч, але Іщенко, закидання на дальню, поки Агарт грає, як мені здається, першим номером, але немає моментів поблизу воріт Прудникова, немає ось цих розіграшів і все ніби класно, проходять вони центральну зону, а далі починається проблема. Не вистачає останнього пасу, напевно, в заключну третину або у штрафну площадку. Зараз не дійшла передача до Ярослава Гаврилюка. Момент у жовтих. Іщенко. Іщенко встигає зараз
м'яч вибити. Хвилина основного часу, але 100% буде деякий час доданий. Удар від третього номера команди в жовтому. Стриж Гаврилюк встигає повернутися, автор забитого голу. Притуляк Олексій, він не тільки вміє забивати, а ще й вдало повертається в захист. І на цю секунду він дійсно герой. Герой команди в жовтому. Відверто не поспішає зараз Прудніков. Гаврилюк зараз сперечався з арбітром, але не потрібно цього робити. Адже з гострого кута Агарт зуміли відігратися і повністю знищити мої слова про те, що відсутній останній пас. 1-1. Ардашніков Андрій зараз забиває і дарує нам нічию по закінченню, напевно, по закінченню першого тайму, хоча декілька хвилин буде додано, компенсовано через затримку, пов'язану із взуттям деяких футболістів команди в жовтому комплекті форми. Не вдається залишити ворота недоторканими. Передача на Руслана Горового. Горовий ставив спину. Горовий. Правук. Подає зараз м'яч супернику, аби Костушевич якнайшвидше розіграв. Аут Костушевич низом. Друга спроба. Ардашніков зараз вибиває м'яч не тільки за межі поля, а й за межі стадіону. Було більш надійніше поблизу воріт Стрижа. Горовий до м'яча і дістався, але ж заволодіти круглим не зміг. Правук на Іщенка. Атака не мала перспективи, саме через це арбітри вирішили зупинити цей наступ. Ардашніков на Савенко. Низом думав, що воротар Прудніков перед собою відбив, а там вже Ардашніков набігав. І Ардашніков міг оформити б дубль, і вперше в цій зустрічі Агарт повів би в рахунку. Ярослав Гаврилюк. Ярослав Гаврилюк через Руслана Савенка. Савенко на Борсука. І на цьому все. Перший тайм добіг до завершення. 2 хвилини додали арбітри. 1-1. Нічия. Перетаєте між Агартом та Station Pizza. Як станемо ми парою, то тепиться і любиться.
Вообще, что это ты там за музыка 90-х? Тихо, домашняя коллекция. Поехали? А потом по нулям, бах. Розпочинає, це другий тайм між командами Агар та Стейшн Піса 1-1. Нічия і перетає та Ердошніков. Зрівнює рахунок на 20-й хвилині, даруючи вболівальникам Агарту надію. Надію на 3 залікові бали. Зараз якраз таки Ердошніков виборює м'яч для команди у м'ятних таких кольорах прекрасних. Леві відкрив рахунок прекрасним голом. Прямісінько в дев'яточку. Притуляк Олексій і... Зараз Олексій поки на лаві для запасних. Десятка! Команди Стешн Піца виконує простріл. Іщенко зрізає м'яч у власні ворота. Пластун Володимир пробіг по флангу. Виконав простільну передачу. Жовті знову виходять вперед. Знову в дебюті зустрічі. Зараз треба трішки зачекати гравцям Агарту через те, що не готовий Прудніков В'ячеслав гру продовжити. Треба маленька пауза. Гра продовжується. Гаврилюк через Ярослава Аксюнова вибігає. Правок Юрій, на передачі є Ярдашенко, є Іщенко. Зараз Сагард непогано рухається, але треба. А окрім гарно рухатися, ще й відкриватися у штрафній площадці і шукати варіанти з можливим ударом по воротах Прудникова. Зараз Правук. Ох, як зараз жорстко проти Правука. І потягнулася зараз рука арбітра в кишеню. Горовий отримує жовту. І Стейшн Піца залишається в меншості. В меншості були гравці Агарта. Стриж не справився і правила порушив на гірчишника. Зараз більшість будуть розігрувати гравці Агарта. Савенко, Борсук, Ардашніков. Дуже зараз атакувальне. П'ятірка у Агарту. Ну, звісно, це і не дивно, адже важкувато зараз жовтим, потрібно дуже багато рухатися. Ардашніков, мені здалося, що Ардашніков бачив, що хтось був на дальній, і зараз хоч нікуди й не поспішає Притуляк. Але час поступово і спливає. Агарт, Стриж. Савенко, Кучеренко, Микола на Руслана Савенко. Микола відкривається в центральній зоні на своїй лінії. Дмитро Махначук, Савенко. Зараз дуже легко гравці Агарта розігрують, маючи перевагу в одного гравця. Махначук, рикошет, дуже небезпечно. Борсук виконує корнер. Ні, залишається можливість на Дмитра Махначука. Махначук на дальній, є Борсук. Рука. Ну зараз Нейгель споряджається. Ну але ж хто знав, що самбурський Володимир так з лівої ноги влучить в дев'ятку. Боліт зараз виконуватиме команда Агарт.
Зараз може стати рахунок знову рівним. Руслан Савенко. Руслан Савенко проти Проднікова. Руслан Савенко. Савенко не переграє добивання. І третє. Третє добивання. Зараз що? Зараз Проднікова виручив. Зараз Руслан Савенко. Зараз Руслан Савенко не реалізував. Не реалізував футбольний боліт на сокері. Ох, і зустріч в нас Агар проти Station Pizza. Ми побачили перші гірчичники, перші боліти. Ну і перші голи від новачка, які просто б'ються зараз як леви. Як леви гравці в жовтому змагаються. Прудніков. Універсали вибивають. Пришвидшується автор першого забитого голу. І ще одне порушення. І невже зараз буде продемонстрована ще одна жовта. Тільки-но з'явився Руслан Горовий, який отримав жовту картку 2 хвилини тому, як ще одне вилучення. Демчик Дмитро залишає команду в меншості і ще 2 хвилини у Агарта. Загалом вже 4 хвилини в більшості проведе Агарт, якщо не заб'є. А якщо заб'є, то буде трішки менше, максимум 4 хвилин. Руслан Савенко не реалізував футбольний боліт. Вдало зіграв Прудніков. Агарт на Дмитра Мохначука. Передача, який першим же дотиком намагався переправити м'яч у сітку воріт. Закидання. Руслан Савенко. Зараз руками розвів Савенко. Мовляв, ну проти мене ж теж правила порушили. На цьому треба акцентувати увагу. Борсук, Савенко, ліворуч є партнер, двоє гравців у штрафній площадці. Прострілює Мохначук, Прудніков на місці. Прудніков справляється із цим округлим і розпочинає атаку закиданням на Руслана Горового, який м'яч не зміг обробити. 1 хвилина. Всього-навсього 1 хвилина в більшості Агарду є. Борсук зараз не зміг із прокатом обробити круглого. Савенко підказує Стрижу, мовляв, якнайшвидше. Розігрує м'яч якнайшвидше. Кожна секунда на вагу золота. Савенко. Знову Борсук, є одноклубник, простильна передача, Мохначук не замикає. А тут і притуляк, який насправді, мені здається, на цю секунду один з лідерів і один з найкращих гравців команди в жовтому комплекті форми. Аксьонов на Мохначука, ще одна простильна передача, треба якось хитріше зіграти футболіста Магарту. З'являється Микола Бойко, все в рівних складах, 4 хвилини, більшості Агарту минула, багато сил витратили гравці Піци, але найголовніше це те, що вони не пропустили. Але Прудніков В'ячеслав. В'ячеслав Прудніков. Довга передача, скидка головою, ніхто не добігає. Астриш все проконтролював. Агарт. Правук на Аксьонова передача. Удар з лівої, ну Агарт намагається позбутися прізвиська наздоганяючих, а тим часом вже майже 10 хвилин другого тайму минуло, 10 хвилин загалом в грі залишається. Ярослав Гаврилюк. Гаврилюк на партнера, там Прудніков розмахує ногами, 33-й номер подає якнайшвидше м'яч, щоб виконав Прудніков свою довгу передачу. Стриж
позиційний наступ Агарта в роздріз. Пас не проходить. Не проходить. Встиг. Встиг Сорожик Данило підстрахувати партнерів, які вчасно не звузли і дозволили взагалі Андрію Ардашнікову віддати цю передачу. Поспішає В'ячеслав Прудніков на прохання арбітра. На прохання арбітра, адже почали гравці в жовтому дещо вже думати про те, скільки часу залишилося. Правук Бойко розводить руками. Але я думаю, саме через те, що м'яч залишився у жовтих, арбітр не зафіксував порушення правил. Бойко класно поміж ніг прокинув. А Гаврилюк просто став перед Миколою Бойком. І 77-й номер просто вбіг. Вбіг у Гаврилюка. Стриж, я так розумію, хоче одного гравця поставити на стійку, а одного в стінку. Стриж підказує Савва Аксьонову, що на даній стійці він має бути уважніший. І Микола Бойко пробуває в душі у Ярослава Гаврилюка. Гарно намагається вибігти в наступ Андрій Ардашніков. Зліво Ярдашніков, який забив, але голу 23-го номера мало. Мало, аби Агарт заробив за сьогодні залікові очки. Правук. Під удар на Ардашнікова. Ардашніков, Гаврилюк. Гаврилюк назад. Битва в швидкості. А тут Стриж. Стриж підстрахував. Ні, можна виходити вже. Зараз ще арбітр встигає розповісти Стрижу деякі тонкощі гри, що якщо Стриж не доторкнувся сієтації до м'яча, то йому можна було обробити м'яч і рухатися в бік атаки. Стриж, який зараз забирає круглого, розпочинає через Ардашнікова. Ардашніков під ліву. Руслан Горовий, ну трішечки руками. Гаврилюк підказує, що фол ідентичний декілька моментів сьоме раніше, коли зафіксували порушення правил проти Микола Бойка. Гаврилюк. Удар від нього. Прудніков на місці. Прудніков, який все бачить, і найголовніше, він бачить час. Час, скільки залишилось до першої історичної перемоги команди Station Pizza. Але це і бачить маестро Андрій Ардашніков. Андрій Ардашніков на Сергія Чебиряка. Чебиряк, який в другому темі майже не з'являвся, не знаю з яких причин, але ж Чебиряк дуже швидкий гравець і може один в один легко обійти свого суперника. Горовий намагається закрити дальню стійку, встигає. Як може зараз Горовий? На м'яч вилітає за лицьову лінію. Цей пас від Прудникова треба на тренуваннях буде відточити в тижневому циклі. Він за дорожами, думаю, він сам це прекрасно розуміє. Чебиряк на Андрія Борсука. Борсук під ліву. Борсук. Дуже жорстка передача. Дуже жорстка передача на Кемфора Харриса Джерджа, який вперше і дебютує в сезоні 2024, відкривається ліворуч, але пас іде через Іщенко на Стрижа. Стриж, є Борсук ліворуч, а є Кемфор Харріс, Борсук, Іщенко виконує правок Юрія забігання. Знову Кемфор Харріс. Харріс ризиковано зараз на останній
останньому рубежі перебуває Харі Зіщенко, п'ятою Харіс повертається. Зараз в захист намагається наздогнати суперника. Стежен Піца, момент може бути. Микола Бойко у штрафній площадці. Бойко зливає, стриж собі. Під ноги пас на правука Юрія. Зараз Андрій Бурсук перехоплює Микола Єщенка. Ну що ж, нові барви в нашому протистоянні. Джагард не хоче поступатися в першому поєдинку сезону 20-24. Правок Юрій. Праворуч діє через Чебиряка. Чебиряк. Є знову правок Юрій. Є Чебиряк. Правук. В лицю незручний пас. Відверто кажучи, незручна ця була передача на Миколу Іщенка. М'ячу В'ячеслава, який потягнув футбольний болід від Руслана Савенка. 18-ка, стейшн піцу, Микола Бойко післизнувся, правок Юрій, Харіс. Равсія Гарду. Стриж, підстрахував, стриж зараз на Чебиряка, Чебиряк. Є Харіс, є партнер праворуч, один в один. Зараз намагатиметься обіграти Кучеренко, Микола на Чебиряка. Чебиряк з правої, кутовий заробив. Кутовий вдалося заробити команді Агарт. Знову Чебиряк. І Чебиряк на цей раз з лівої, Прудніков. Харіс заважав, заважав В'ячеславу. Без проблем справитися з цим постолом, адже був точно перед ним, що теж внесло корективи в дії Прудникова. Гард навала від команди. А в світло-синьому комплексі стриж дуже ризиковано зараз. Стриж діє. Вибачається перед Романом Бакумом. Чебиряк, Харіс. Добра передача, Стейшн Піца вибігає в атаку. 3-3 зараз, але якнайшвидше треба розпорядитися. М'ячем низом виходять на власну половину поля. Доходить круглий до В'ячеслав, передача, Чебиряк спокійно дозволяє стрижу заволодіти м'ячем. І стриж поспішає В'ячеслав головою. Задорожний зараз підказує, що можна ж було грати руками, але не впевнений був у те, що в зоні перебував В'ячеслав. Зависає м'яч у штрафній площадці. Микола Бойко, Руслан Савенко. Савенко підстрахував усіх. Руслан Савенко. Гардашенко. Встановлює м'яч, аби гравці в жовтому розіграли і швидко розіграли. Але заміна всіх, на всіх змінює Йоген Задорожній. Стриж незадоволений теж. Але що, якщо немає кому розіграти? Так, арбітри цей час, безумовно, компенсують, але ж не весь. Я думаю, наші глядачі розуміють. Ярослав Гаврилюк. Гаврилюк проти Руслана Горового. Удар від воріт. Стриж. На Андрія Ардашникова. Ардашников на Савенка. Горовий. Горовий тут, як тут. Був близький. Та чи не останню атаку? Одну із останніх наступів зараз Агард вибудовуватиме. Стриж, праворуч Гаврилюк. Гаврилюк кидає оком, кому ж можна віддати. Немає стовпа. А зараз всі рухаються. Ярослав Гаврилюк головою. В'ячеслав. І зараз В'ячеслав удар. Удар відчою немов. Хоча й перемагає В'ячеслав. Це зараз себе дещо емоційно розвантажитися. Руслан Савенко. Микола, зміщення під праву, заблокували. Ну невже одну хвилину додає арбітр. Там один рахунок.
какой-то булит был, они его не забили. Не, не, так пицца забивала. Стейшн пицца. Зовсім трішечки. Пітці до звитяги в сокерболі. І такий гол забив Притуляк Олексій. Ну він сьогодні MVP багато працював і багато чорнової роботи. Та ще й в 9 забив. Потрібно лише зараз дограти жовтим до кінця. Відбитися. Ну і дочекатися фінального сигналу. Жовті дуже класний матч провели. Самовіддача була просто неймовірна. По бажанню це топ, це хай-левел. Борсук зараз під ліву. Ну що, під м'яч. Вибігають всі гравці в жовтому, а Притуляк зараз зустрічатиме. Гравця з м'ячем, але швидко припасовується футболіст Агарту Ардашенко. Ардашенков на Ярослава Гаврилюка. Гаврилюк залишає м'яч. Стриж навала. Не буде закидання, навіть не встигне Стейшн Піца в дебюті. Дебюті сезону. Перша ігра в сокереболі. І відразу перемога. Прекрасна зустріч. Прекрасне бажання насамперед. Трішечки фарту, але майстерність гравців номер один. Стейшн Піца перемагає своїх суперників, перемагає команду Агарт 1-2. Ну і ми на цьому закінчимо. Переходимо до заключного протистояння Жуляни проти Грифона. Центральний матч першого туру.